У легковика вщен зім'ята та задня частина машини. Удар автівка отримала, коли водій розверталася. У поліції говорять, 58-річна жінка керманич Hyundai повертала з правого ряду та не врахувала обстановку. У результаті зіткнення з вантажівкою, що їхала в попутному напрямку у лівому ряді. На трасі М-19 в районі населеного пункту Новий Кисилів на 486-му кілометрі відбулося зіткнення двох автомобілів. Вантажного автомобіля марки MAN, а також легкового автомобіля марки Hyundai. Зіткнення відбулося під час маневрування автомобіля, а також один із автомобілів здійснював маневр розвороту. ДТП сталося о 10 ранку середини подалік села Новий Киселів. Вижила тільки одна з пасажирок Hyundai. Решта і водій, і ще три пасажирки загинули. На момент зіткнення і після ДТП троє осіб, троє жінок, яких знаходилися в автомобілі марки Hyundai, а також водій вказаного автомобіля, загинули на місці події. Одна з наявних жінок була під час транспортування у лікарню швидкої медичної допомоги міста Чернівці, загинула в кареті швидкої медичної допомоги. П'яту пасажирку намагаються врятувати медики. Вона найстарша з жінок, що їхали в машині, їй 70 років. Пасажирку госпіталізували зі струсом головного мозку та переломом кісток носа. Решті жінок було від 58 до 70 років. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Володимир Павлов, Вісті.